Такого накопичення військової сили на кордонах України наші там військові не спостерігали вже років 6-7 з початку конфлікту. З чим ви пов'язуєте це? Я думаю, випробовування і нас на міцність, і наших партнерів на реакцію, на здатність дати адекватну відповідь. Головне, щоб і Сполучені Штати, і Європа знову не зробили тієї помилки, як в 2014 році, коли Україна фактично один на один залишилася із агресором. А нам розказували не провокувати, висловлювали занепокоєння і обурення. Єдине, що зупинить ворога, це наша сила, об'єднана, солідарна сила і України, і всього цивілізованого світу. Я впевнений, що в цей раз у них цей номер не пройде, як це відбулося в 2014 році. Тобто, грубо кажучи, якщо Путін надумає піти в пряму атаку, треба робити широкий міжнародний фронт протидії. Не посилення санкцій. Санкції, то знаєте, у них 7 років санкції. Вони живуть, поки гладкий схудне, худий здохне з їхніми санкціями. Ніякі санкції їм не заважають ні Північний потік-2 будувати і масу-масу інших речей робити. Тут не санкції треба, а відсіч агресору. Як це Кеннеді робив, коли Хрущов на Кубу завіз ракети з ядерними боєголовками. Вони вивели флот і поставили ультиматум. От кораблі флоту Сполучених Штатів повинні стояти в Чорному чи в Середземному морі. Як нагадування Путіну про ту ціну, яку він заплатить за агресію, якщо надумає піти відкритої агресії проти України. Я вважаю, що треба діяти тільки так. Чи не може спричинити це початок Третьої світової війни? Ні, ні. Вони, звісно, шизонуті, але не самогубці. Вони стільки накрали, вони, їхні діти, онукам і правнукам хватить. І вони ж накрали ці мільярди для того, щоб жити, а не згинути разом із цими мільярдами. Ні. Я думаю, що вони просто випробовують нас на міцність, і тому ми повинні бути сильними. Взагалі вся ця історія повинна свідчити про одне. Треба в Україні мати сильну потужну армію, іншого варіанту немає. Будь-які розмови, будь-які переговори нічого не варті без сильної армії. Ми будемо весь час програвати, якщо ворог знатиме, що не отримає здачі. Прийшли сюди, зразу повинні отримати по зубам, зразу. Причому так, щоб повилітали всі 32. І все. Хоч натуральні, хоч свої, повинні вилетіти. От коли Путін знатиме, що всі 32 втрати, як тільки прийде сюди на Україну, як тільки подумає, зразу бажання відпаде сюди дивитися. А коли він бачить, що може легко взяти, все, що легко можна взяти, його обов'язково візьмуть. Тому він подавитися повинен Україною. Якщо він захоче проковтнути Україну, він повинен подавитися. І щоб ні в кого більше, ні в нього, ні в будь-кого іншого господаря Кремля не виникало навіть бажання, ні думок, ні бажання спробувати Україну на зуб. Бо повибиваємо ті зуби, якими вони хочуть нас попробувати. До речі, заради справедливості я хотів би, знаєте, не ми починали цю війну і не ми винуваті в тому, що вона почалася. Але точно буде наша вина, якщо ми не згадуватимемо тих, хто віддає своє життя за Україну. За 12 днів цього місяця загинуло 9 військовослужбовців. Я хотів би і заради їх пам'яті, і для їх побратимів, і взагалі заради справедливості назвати ці імена цих героїв. Сергій Сулима з 10-ї бригади, 30 років, з Луцька. Ігор Байтала з 10-ї бригади, 25 років, із Жидачева на Львівщині. Владислав Мороз, 72-га бригада, солдат, 24 роки, із Уманського району, Черкащина. Віктор Гелебрант, 92-га бригада, із Харківщини. Максим Стеблянко, 23 роки, із Лебединщини, Сумська область. Володимир Шпак, мій земляк із Чернігова, 58-ма бригада. Денис Юшко, 36-та бригада, матрос, 22 роки, з Миколаївського району Миколаївської області. Андрій Теперик, 92-га бригада, 24 роки, Печеніський район, Харківська область.
Ярослав Карлічук, 10-та бригада, 24 роки, Глибочицька громада на Буковині. Дев'ятеро молодих хлопців, яким жить і жить. Їх убила російська зброя, їх убив російський агресор. І тому заради їхньої пам'яті ми повинні зробити все, щоб захистити і звільнити нашу рідну країну. І безумовно пам'ятати і про рідних, і про близьких загиблих героїв.